Попри літні канікули, вихованців школи Олімпійського резерву Ольга Стражева знаходить час, аби відвідати тренувальну базу гімнастів, яка розташована у спортивному комплексі Запорізького національного університету. Каже, до початку нового навчального року потрібно стежити за станом спортивного інвентарю. Цей мостик ще... Цей місток іще з моменту, коли школа була у легкоатлетичному манежі у нас, десь із 90-х років. Тут все застаріло у технічному плані. Дітей у нас багато, майже 100 дівчат тренуються, тому все потрібно постійно ремонтувати. Олімпійська чемпіонка пригадує, як у 5-річному віці вперше спробувала себе у спортивній гімнастиці. Це завдяки, напевно, моєму першому тренерові, який прийшов до дитячого садочка відбирати діточок до себе у групу. Мені тоді було 5 рочків. Відібрав мене тому, що я була худесенька. Потім тренер порадився з батьками, вони порадилися з лікарем, який у свою чергу сказав, що для мого здоров'я це буде дуже корисно. Ось із того часу минуло більше 40 років. Ніколи щодо цього не шкодувала. Олімпійський тріумф для Ольги Стражевої припав на 1988 рік. На цих кадрах ви бачите, як у Сеулі виступала запоріжанка. Тоді у складі радянської збірної у командних змаганнях їй, попри травму, вдалося отримати золото Сеульської олімпіади. От медаль, ціни її в спорті немає. Ось медаль. Цінніше за неї у спорті нічого немає. Є деякі спортсмени, які потім продають свої медалі. Але я ніколи так не зроблю. Адже визначити еквівалент її грошима я не можу. Завершити спортивну кар'єру запоріжанка вирішила у 1989 році після виступу на чемпіонаті світу, де здобула золото та 2 бронзи. Нині Ольга Стражева стежить за перебігом подій Олімпіади у Токіо. Розповідає, що 3 олімпіади поспіль українські гімнастки не потрапляють до її фіналу. У нас з кожним роком не тільки в гімнастиці. У нас щороку не тільки у спортивній гімнастиці, а й в інших видах все менше і менше виїжджають спортсменів на Олімпійські ігри. Це про що свідчить? Тренуватися ніде, підвищувати майстерність ніде, і багато спортсменів виїжджають виступати за інші країни. Це дуже боляче. За словами олімпійської чемпіонки 1988 року, загальна ситуація з занепадом спортивної галузі має врегулюватись завдяки державній підтримці. Первоначально ми потеряли дуже багато тренерських кадрів. У першу чергу ми загубили дуже багато тренерських кадрів, які після розвалу Радянського Союзу поступово почали залишати країну і виїжджали за кордон. Проблема полягає у відсутності якісного фінансування. Про оновлення матеріально-технічної бази або будівництва окремого спеціалізованого залу для занять спортивною гімнастикою взагалі не йдеться. Нам потрібен окремий спортивний зал, аби він був тільки для гімнастики. Обладнати його сучасно і згодом за кілька років тоді варто очікувати на якийсь прогрес у результатах. Інакше – ніяк. За словами Ольги Стражевої, з початку вересня у дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву «Металург» знову розпочнеться відбір на секції спортивної гімнастики серед дівчат віком від 5 років. Заняття безоплатні. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.